Житло моє зараз знаходиться в аварійному стані. Воно вже розселене і, по суті, там проживає тільки 3 сім'ї. І на чергу мене влада поставила, так як сім'ї загиблих мають право на позачергове отримання житла. Але справа в тому, що ми чекати можемо. Так, знаємо, що обов'язково ми його отримаємо, але будинок сам вже не витримує. Сам будинок розвалюється. Заводяться і щурі, і миші, і вікна потряхліли. І також розсипається сама стіна, тому що там основна підвалина вже є досить просівшою. І навіть в ванні можна побачити, що відлітає і плитка в стіну, тріщини і на стелі, і на підлозі. Кожен раз доводиш, що от дійсно, що це є проблема, то не те, що це якась моя забаганка така, що я хочу житло нове. Це просто дійсно проблема, яка от обернутися може бути і трагічно в будь-який момент. Ми були на прийомі губернатора, він пообіцяв розібратися з цим питанням і в особливому порядку зверне увагу на мою проблему, так як дійсно чекати я не можу, адже у нас передбачено з державного бюджету кошти на добудівництво будівлі і надання квартир загиблим і учасникам АТО, але це питання може вирішитись не раніше, як через рік. Стільки часу, на жаль, я і мої діти чекати не можуть.